Британську школярку, яка втекла до Сирії, позбавили громадянства. Шаміма Бегам провела 4 роки в осередку тероризму. Нещодавно попросилася додому із новонародженим сином. Утім, уряд їй відмовив. Що буде із дівчиною, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Шаміма Бегам народилася і виросла в Лондоні, але більше не британська громадянка. Паспорта Великої Британії вона позбулася через підтримку тероризму. Шаміма разом із двома шкільними подругами втекла до Сирії 4 роки тому, коли їй було 15. Ця подія не лише стала потрясінням для країни, але й посприяла поширенню пропаганди ІДІЛ. Британки надихнули багатьох інших дівчат світу приєднуватися до терористичної організації і ставати дружинами джихадистів. Тепер, коли так званий халіфат розпадається, деякі британці хочуть повернутися. Але я чітко заявляю, у випадках, де загроза залишається, я без вагання буду запобігати поверненню. Це дуже просто. Якщо ви підтримуєте тероризм, мусять бути наслідки. У Британії міністр внутрішніх справ одноосібно може ухвалити рішення про позбавлення громадянства. Щоправда, це може відбутися лише у випадку, якщо у людини є паспорт ще однієї держави. За міжнародними законами не можна залишати людей взагалі без громадянства. Шаміма насправді не має другого паспорта, але її мама громадянка Бангладеш, тож вона автоматично може отримати це громадянство. Це дуже малоймовірно, що вона поїде до Бангладеш, адже там дуже жорстко розбираються з людьми, причетними до тероризму. Можливо, що її сім'я в Лондоні звернеться з апеляцією щодо її громадянства до британського трибуналу. Але це може зайняти дуже багато часу – 2-3 роки щонайменше. Зараз Шаміма перебуває у таборі для біженців у Сирії. Вона заявляє, що не шкодує про приєднання до ІДІЛ, але хоче додому заради новонародженого сина, адже двоє її старших дітей померли через погане харчування і хвороби. Обіцяє навіть, що готова пройти курс дерадикалізації, але країні невигідно повертати членів ІДІЛ додому. Їх надзвичайно важко притягнути до кримінальної відповідальності, навіть якщо це були активні бойовики, адже тутешні суди вимагають залізобетонних доказів провини, а їх зазвичай нереально отримати. Тож легше просто не впускати таких людей до країни. Лондон уже позбавив паспортів понад сотню британських бойовиків, які вступили до терористичних угруповань за кордоном. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».